Дайте я спитаю. Ми вже чули. Ребята, я вам червні показую увагу, смотри, серпіду, яка прийшла сьогодні з Києва. Селом по Укравтодору. Держава знімає 117 мільйонів. От сьогодні. А там я засніму. Вот. Чого наші рахунки по Києву? Все. Нормально. Читать можно. Я вам не отвечаю, если вы не понимаете, кому вы, что вы какие вопросы задаете. Ну чого ми не? Я вас питаю, ви ждете жовтня місяця, правильно? Щоб ми вас не блокували. А скажіть, що нам сьогодні робити? Ми сьогодні підкинулися. Сьогодні діти пішли в школу ще. Блокируйте, блокируйте. Скажіть, що ви, лучше що? Буде, а тому, що ви заблокируєте. Автомагістраль буде теж стояти. Хай на нас звернуть увагу. Київ стоїть, хай зверне на нас увагу. Да. Просто... Я вам розказую, зверни увагу Київ. Да. Ми зможемо по прямих договорах працювати. Я не можу по прямих договорах навіть працювати. Наш щита заблокірований. Послухайте, я вам розказую ситуацію насчет того, що зверне Київ увагу. Волинь. Три місяці заблоковані рахунки. Стоїть чотири. Облавтодору служба. Київ. Пообщайтеся зі своїми колегами з Київської області. Понимаете? Якщо ми почнемо робити вашу роботу, то ви повинні робити нашу роботу. Да. Я вам говорю, що в цілому ситуація по країні така, ви повинні розуміти. Ви начальник служби. Я начальник служби, я тебе просто не знаю. Чого в нас сьогодні заборгованість по зарплаті 4 місяці? За заборгованість по зарплаті, питайте службу директора, якого немає. Можна я зачитати? Що це немає? Ось ми хочемо зачитати рейс. Ось губернатор Житомирської області, Мошковському управлінні Служби безпеки України. Житомирська область від колективу працівників філії Житомирського облавтодору. Заява. Звертаємося до вас. Звертається до вас колектив працівників філії ДП «Житомирський облавтодор» з проханням допомогти вирішити питання, від якого залежить добробут працівників підприємства, їх сімей та доля облавтодору взагалі. На виробничій нараді 21 серпня 2015 року ми були присутні як ініціативна група від усього колективу підприємства. На даній нараді були підняті виробничі проблеми та було колективно вирішено питання про надання виконавчого документу про стягнення боргу, який виник у 2010 році із служби автомобільних доріг у Житомирській області. Бо три роки поспіль керівництво служби автомобільних доріг Житомирської області годує нас обіцянками щодо вирішення питання оплати боргу на рівні Укравтодору. Але віз нині не там. У зв'язку з виконанням обіцянок ми вимушені були піти на рішучі дії. 25 серпня 2015 року ДП «Житомирський облавтодор» було приділено на виконання до головного управління Державного казначейства служби Житомирської області наказ господарського суду Житомирської області про стягнення зі служби автомобільних доріг Житомирської області на користь ДП «Житомирського облавтодору» ВАД ДАК «Автомобільні дороги України» 23,5 мільйона борг та 6,5 витрати по сплаті судового боргу. Але з нерозумінням для нас причин, з незрозумілих для нас причин, головним управлінням Державної казначейства служби України Житомирської області даний наказ господарського суду Житомирської області було повернуто без виконання. Ми вважаємо, що це чергове затягування часу, те, що одна причина, щоб не платити нам кошти. 31 серпня 2015 року облавтодор повторно подав документи на виконання вказаного вище наказу. В зв'язку з цим просимо перевірити законність дій керівництва головного управління Державного казначейства служби України Житомирської області та у випадку виявлених порушень з боку посадових осіб вжити заходів щодо притягнення їх до відповідальності. Ми не хочемо приймати радикальних мір, такі як пікетування Кабінету міністрів України та Укравтодору, перекриття доріг державного значення, як це роблять дорожники Черкащини. Просимо допомогти повернути нам зароблені нами кошти, бо ми доведені довічою. Нічим кормити своїх сімей, нічим платити комунальні послуги. Немає, що кожен день дати дитині до школи. Кваліфіковані спеціалісти в райавтодорах масово звільняються, а зима не за горами. І хто буде працювати на обслуговування доріг області взимку? Постійними обіцянками керівництва служби автомобільних доріг ми вже не віримо. Відповідь просимо відправити на нашу адресу. Що по поводу цього лиша? Всі згодні? Так. І у нас ще є один лист. Ще один лист. Якщо ви з цим не справитеся, будемо зачитувати вам. Тут всі підписи за цей облік. Ми, працівники ДП Житомирського облавтодору, просимо звільнити з посади начальника служби автомобільних доріг Житомирської області Антонюка, так як його дії призводять до того, що ДП Житомирський облавтодор не в змозі виплатити заробітну плату працівникам, заборгованість складена 3 місяці.
зірвані планові роботи по утриманні за 5 місяців в тому, що не вистачає коштів на закупівлю ПМП будівельних матеріалів битуму для утримання автомобілів дорог області у належному стані. Його дії призвели до того, що атмосфера в колективах ДП накалилася. Разом з тим, служба автомобільних доріг ДП ще за 2010 рік 23 мільйони гривень за виконані роботи. Рішення трьох судів для пана Андрійовича не є законом. Навіть працівники служби автодоріг на суді визнали, що об'єм робіт були виконані, на що є підписані поставлені мокрі печатки служби на актах виконаних робіт ФБК 2-1. А йому заманулося ще перевірити первичку, що в 2010 році служба не вимагала. Для цього є контролюючі органи КРУ та інші. Судові витрати служба автомобільних доріг платить за рахунок держави. З фірми служби автомобільних доріг і ДП можна було б давно вирішити, як це було зроблено в Раді областей України. А так, дії начальника служби призводять до того, що борг ДП по виплаті заробітної плати зростають, а разом і борги перед державою, і пенсійного фонду, військовий збір теж не виплачується. На все це нараховуються пеня і штрафні санкції. Також просимо не виплачувати заробітну плату працівникам служби, поки не буде погашена заборгованість по заробітній платі працівникам ДП. Якщо наші вимоги не будуть виконані, то нам прийдеться приймати більш радикальні міри. І тут всі підписи всієї цієї громади. Так, що далі діємо? Ви, керівники, казали наші старі, що ви нам пропонуєте робити? Їдемо перекривати, хай виїжджають. Моя пропозиція ще під'їхати до казначейства, що ще казначейство скаже. Це вже після казначейства на Київчо. А тоді, що, як громада вирішить, це буде? Що вирішає? Чи будемо п'ятий тиждень з'їжджатися? П'ять будемо ждати якісь обіцянки, будемо ждати жовтня? Ні, чекаємо жовтня. Ні, ждати вже нема куди. Що робимо? Вже нема що ждати. Відповідь я не почув, отримали вони за червень зарплату чи ні? Я не, не почув відповідь, не главбуха, не от зама. Я не почув, отримали ви чи ні? Ні, сказали, що ні. Чому тишина, я не поняв. Я вас вже відповіла. Вийдіть, пожалуйста, скажіть. Як ви кажете, перерозход заробітних плат, що ви отримали за травень і за червень? Якби ви слухали, то ви почули, а ви слухати не було, можете. Головний бухгалтер, замначальника мовчать. Я чого питаю, що ви мовчите? Чи ви думаєте, що люди ніхто не знає? Сама приходить дежурство, ви на кожний участок розписуєте по 200 літрів соляри. Чого ви брешете людям? Було таке? Розписували вони за вас йдуть в бой, можна сказати, а ви їм брешете. Мовчите. Вони за квітень ще не всі дополучили черники, будемо так казати. І хай от скажуть, а ви говорите, вони стоять на казначейство, на казначейство. Вони за червень отримали, а ви за ті два місяці могли б дітей в школу, і я так само відправити. Казначейство, казначейство, от отсюда треба йти. То які пропозиції, що робити? Пропозиції, хай скажуть вони ж брешуть нам в очі. А ви на службу пішли вже зразу. Отут в наярку розібрати, ну ото. І службу теж, вони должны нас отстаювати. То я ж вдень кричу, тишина, тишина. А получили за червень місяць, я кажу, май, червень получили, могли бітом купити, ямочний робити. Могли, могли, бензину могли купити на Касторези. Чого ви мовчите? Скажіть людям. По этим 23, щоб ви розуміли, реально этим вопросом займаються всі, вплоть Машковський. Машковський на прошлой неделе був розширений Кабмін. Машковский, я ему готовил лично документы, я могу их показать, которые у меня есть, которые у него есть. Он собирался у Зубка Машковский, вызывали Пивоварского, министра транспорта, и ставили этот вопрос как можно быстрее решить. Я вам серьезно говорю, этим вопросом еженедельно, я два раза в Киеве по этому вопросу, но оно очень туго идет. Очень туго идет. Я говорю, что вы понимаете? Можно я сказал, видите, Машковский так... Так сработав, да, що він на прошлой неділі тільки відправив листа на Київ. Він нормально сработав. Ми почали мітингувати в червні місяці. Та не відправив, він поїхав на прошлой неділі, відправляли після. А де він був 3 місяці з червня місяця? Де він був? Що він не знав, що у нас така ситуація? Хорошо, якщо вони знають, що у вас борги перед облавтодором, чого ви частично не погашаєте їх уже стільки років? Навіть з червня місяця? Частично дайте. Я вам частично, я говорю, щоб частично погашати. А чого ви раніше не погашаєте? Графік погашення. Облавтодор не хоче. Заберемо 23. Так, ми, так если, поймите одну ситуацию, оно взаимосвязано. Если мы, вы блокируете на 23 миллиона, значит, ни подготовки к зиме, ничего вообще не будет, будет стоять область парализована. Или же мы, дайте нам зарплату, область хай стоит, дайте нам зарплату, чтобы вся Украина бачила, что тут, яке тут бляшку робиться, вибачте за грубость, блядь.
А ви кажете, вони вже перелізовані. Все, вже нам підчес. Якщо ви вважаєте, що така структура не треба, скоротіть нас, поставте нас на біржу. Скоротіть нас, поставте нас на біржу, якщо ви вважаєте, що така структура не потрібна. Ви об'ясніть там, за 2,5 місяця, що ви зробили? Нічого. Скільки можуть ваші представники приїжджати приказ? Де наш автобус на Київ? А ви обратились ко мені, а? А ви казали, що дзвонили, ви казали повідомити. Я дзвонив зі служби. Кому ви казали, кому ви дзвонили? От ми дзвонили і сказали, в 10 часов у Каїр Малович. Чому тут ніхто не знає? Чому тут ніхто не знає? Ми просили повідомити керівників. Я повідомив керівника вашого. Ти що? Я прошу, можна маленьку таку ремарку, да? Я прошу, я ко всім обращаюсь на ви, і будьте так любезні обращатися теж на ви. Я на ви до вас? Ні. Я ніколи не тикаю. Зараз вже все, і прошу, пожалуйста, здесь женщины находятся, да? І не ругаться матом. Ну, а вже наче невозможно, але вже десятки слов саме витали. Долги з 2010 года. Я сказал, что мы организуем автобус и поедем вместе с вами под Кабмин. Организовать автобус? Да. Да, куда едем? Да. Решайте, как вы решаете, вы коллектив. Да, да. Вы решайте, когда мы будем организовывать автобус. Я Ценюка, все. Ми вимагали Підгайну, вже у нас Підгайну не котірує, ми вже хочемо зустрічі з Яценюком. Якщо їдемо, то я теж їду з вами. Для того, щоб організувати цей процес, ну, забастовку перед кабінетом міністрів. Є профсоюзи, нужно вот это все дело... Началося, блядь. По поводу профсоюзу треба розібратися. Ну що ви приїдете, туди вас менти розгонять, там і все. А я, то ваші заботи. Ви за 2,5 місяця. Розумієте? Ну, треба брехати людям. Мона, ви знаєте, я 100 варіантів було рішити хоч пару мільйонів. Мона було чи ні? Та яких 100 варіантів було? Наказ ви коли понесли? А вам наказ треба. А по-людськи не можна було зробити? А як по-людськи зробити? Примусове списання грошей по рішенню суду. По-людськи як зробити? Мона, я вам розкажу. По закону як? Даже й без закону можна зробити. А як без закону? Мовчки підписали на 2 неділі роботи, хлопці, наперед. Одробіть, щоб вам було що робити. Що не можна було зробити? А потім КРУ прийшло і будемо відробляти. Скільки КРУ написало по блоку? А ви того КРУ боїтесь? Чи ви начальника казначейства боїтеся? Боже, да не треба, Юли, розумієте? Це розговори, розумієте? О, правильно. Ото, що ви говорите, гарівня, розумієте? Ви були, знаєте, першу встречу написали, Антонюк сказав, заблокируйте рахунки. Була папір-бумага, було б з кого питати. Антонюк перший раз приїхав, лапші навішав, другий раз приїхав Костюк, навішав лапшу, бо Антонюк кинув, уїхав в отпуск віддихати. Третій раз приїхав Мирончук. З другої представник. Навіщо? Ой, хлопці, підождіть пару днів. Ой, підождіть пару днів. А ми подождали, ви зарплату отримали? Ми ж вам позвонимо, скажемо. Ми позвонили і сказали. Кому? Нічого не бачили. Позвонили і сказали, що питання не вирішено. Так чи ні? Валерій Станіславович сказав, ми будемо блокувати счета. Що я вам сказав? Блокуємо. Я підписав усю. І счета блокуємо. А тому що так. Заблокований счет буде. Будуть приймати, думати теж там, як так, що представник був от Підгайно, він Підгайному не доложив? Та Підгайний знає, Зубков знає та ваша ситуація, Підгайний, ну що толку? Я говорю, що, от поговорите, послухайте. Ні, дайте я докажу. Ну приїжджає Костюк, так? Ви ж людина, якась владу представляєте, ви ж не проста людина. Так чи ні? Приїжджає Костюк, письмо написано 30 липня, без не зареєстровано, ні печаті нема. Написали письмо. Де відповідь на те письмо? Дається в течение місяця відповідь. Є на те відповідь з Укравдора письмо? На яке письмо? А те, що нам привозив Костюк, питайте свого замісника. Це ж є живі люди, свідки. Ну то хлопці, то нащо дурить? Ну чого ж дурить? Да, ви вже кажете все. Вам сказали тоді, які условия, зарплата і встреча на кабінеті міністрів. Ту п'ятницю. Було таке питання? Було. Решили ви чи ні? Кажіть прямо людям. Я кажу прямо, я позвонив, сказали сообщити. Я сообщив Валерію Станіславовичу. Вопрос, а не рішимо питання. Все,
Вы инициативная группа. Вы позвонили Валерию Станиславовичу или там вы пришли в службу и сказали, давайте организовываем митинг и едем на этот вот на Кабмин. Ви все винні, облавтодор винен, ви хороші, пушисті, все. Та ніхто не хотят прийти до кого. Ми приходимо в кому-то консенсусу, или ви от відправляємо? Кого вимагаємо дорогу? Всіх, це ж область. Ні, кого вимагаємо? Мошковського, казначей. Я вважаю, що казначейство має приїхати. Начальник казначейства має приїхати. І служба, і ДП, і навіть той товариш бухгалтер должен йти. Він що не хоче гроші? Всі хочуть. Ні, кого нам вимагати? Чи вимагаємо Київ, чи вимагаємо поки ми зробити область? Київ. Надо Київ. Тільки Київ. Тільки Київ. І зараз Європа за півчаса, буквально півчаса ми перекриємо, геть Європа буде знати. А тоді ви слідуєте діло під кабінетом міністрів. Хлопці, що? Ну що робити? Що? Ще вже місяць, які дії? Не треба. А ви не будете нас діти в школу і дороги тут не при чому. Люди їдуть по дорогах, вони тут не при чому. Ми будемо бувати. Як після вони доходять, то значить, хай так йде. Там учасники движення теж є. Їдуть разні, показують їх, так вони нас не чують. Юлію Володимировичу, я 15 минут сидів, дзвонив в наше обласне управління міліції, відповідь. Мене ганяють, 15 телефонів дають. Дзвони туди, і ніхто не хоче спілкуватися. А як дорога буде перекрита, то вони зараз будуть там. Ви зрозумієте, це порушення безпеки України. А ви виплата зараз не мати більше одного місяця, це не порушення закону? Так. І серпня місяця не виплата компенсації, не нарахування компенсації. Є закон, якщо зарплата не виплачується більше одного місяця. Кримінальна відповідальність. Ну, де я вона та кримінальна? Де? Я знаю. Ну то, що ви знаєте, в кінці червня відкрита кримінальна відповідальність. Що воно рішилось? Та ж відповіді не дали в течені місяця. Ми попішли в воду. Рішилось? Ще липень, серпень, та ж відповіді немає. То яка держава? Як вони за 2,5 місяці нічого не рішили абсолютно. Можна навіть по-людськи було прийти зібрати, сказати, хлопці, ну не можу я рішити питання. Не можу. Їдьте в Київ до Підгайного, до чорта, до д'явола. Що, не можна зробити по-людськи? А то ми призводили до Ярмоловича і все, вже скинули все всю вину. Так же ж не можна робити. Я би позвонив вам, щоб не було вас. А що, тяжко позвонити? Я би позвонив вам, щоб у мене був ваш номер телефону. Миранчук 2 тижні не брав трубки, ми до його телефонували. Костюк заморозився, не бере трубки. Не бере, ніхто не бере. Чому вони не беруть трубки? Що, вони такі зайняті? Вже ми дзвонили навіть не в робоче время, вже в 9 годин набирали до їх. В 9 годин можна взяти трубку? 9 годин вечора, можна взяти трубку? Я до Миранчука дзвонив 4 рази, не бере трубки. Я завжди беру трубки. То чого ви таких подчинених держите? Я завжди беру трубку, коли мені дзвонять, я завжди. Ну то розберіть, ну то як, то наших людей обманюють. Так кого вимагаємо на дорогу? Як їдемо дорогу на пікет? Так Кабмін чи пікет? Ні, сьогодні траса. Сьогодні дорога, треба, щоб сьогодні всі знали. Бо ще автобуса прийдеться місце ждати. Йдемо далі на Кабмін. Так? Кого вимагаємо? Хай дзвонять при нас при громкій связі. Мошковський хай дзвонять. Хай Мошковський приїде. Він відповідає, голова обласної, він відповідає по торговій. Так, хай їде і їдемо на трасу. Появиться. Його в Житомирі зараз нема. Є заміна. Появиться. Є заміна. Недовго їде. А ви можете його набрати в громкій связі? Нам сказали, що Мошковський знає, знає. Був в Києві. Ну а чого возить нині? Да потому что денег нету этих, поймите, в стране нету денег. А где же они в жовтні возьмут? Я вам говорю, что если не будем працювати, я буду возьмуся. Скажите, будь ласка, жовтні місяця. Так не можете робити. Вообще конці воду і все. Ще й таке вирішення, саме спокійний, бо кредит погасили. Він сказав, з людьми розрахувати. Хто не розрахується, винуваті наказати. Ні, сьогодні на трасу перекрити, щоб ми просвітились в Житомирській області. І в тому числі ви там будете всі. Де як на трасу, то треба знайти стільки людей, думаю. І зараз як 20 минут відсутні. Нічого, я думаю, так що вони кинь. Ви питання не рішаєте. Гроші треба візивати. Ну що, людям місяць іти. А вам що? Ну ви думаєте, як приїхали, покричали, ви свою зарплату отримали? Получили. І премії, напевно, до Дня Незалежності отримали. 100% премія отримана до Дня Незалежності.
і ваші люди получають. Ну то вже не всім людям. Не можна щось було рішити питання. Можна, аби ви хотіли. Розумієте, я за 35 років всяких начальників перебачив, що знаю, як рішалися питання і все рішили. І можна було зробити. Ви кажете, облавтодор винуватий. Чого ви за 2,5 місяці не провели розслідування? Хто заборгованість, що виросла, чого вона явилася? Хто керує грошима облавтодора? Хто дає вказівки? Чого ви мені задаєте вопрос? Ви директору своєму задавали вопрос? Ні, так ви ж виявляєтеся. Ви ж керуєте. Да. Подождіть. Ви їм условия гарні поставили, вони рота закривають зараз всі. Ви їм гарно рота закрили. Всі керівники зараз людям закривають рота. Да. Тому що служба позвонила прикрити рота. Я говорю, от ви, ваш директор, зараз сидіть, он там операція, больничний, відпуск, вопрос. Эти всі поставщики, його визванюють, ті, які блокують що, він з ними не розмовляє. Чего вы мне задаете вопрос? Наверное, ж нужно диалог какой-то вести. Наверное, с ними нужно говорить о какой-то реструктуризации этих долгов. А его нету. А чем у него погас, как борг 23 миллиона? Чем у него погас? Там борг 40 миллионов было в ту дорогу. 42. Ну, это благодаря кому? Благодаря вам. Да. Вам благодаря. Тому що дайте 23 мільйони, ми погасимо час заробітної плати, буде на матеріали, будуть об'єми роботи, що то об'єми роботи будуть гаситися борг. А якщо тут стоять і казати, нема 23 мільйони, ми нічого не вирішили, то в червні місяці було 39 мільйонів, зараз вже 42. Кожен місяць росте мільйон, це як мінімум. А до кінця року мало часу. А в жовтні скільки буде? Що, а попереду зима? Ні, пенсійні не платять, це хоча б приходить, все. Це начальник реєстру проходять. Бумаги. Як робити на дорозі, зима йде, дійсно треба на ремонт, який треба робити смазку. Все. Так, то що робимо? Що робити? Ми не зможемо робити. Що, які пропозиції? Кого вимагаємо перекриття? Що перекриття, ми будемо мовчати, кого вимагаємо перекриття дороги? Ну буде там і СБУ буде, і міліція, всі приїдуть. Дозвонитися до їх не можна. Я хотів позвонити, знати. То до того чи гору, то до того, то в канцелярі начальника міліції нема, сам не хоче брати трубку, не сидить.